Сьогодні в 66-му військовому госпіталі з незапланованим візитом і концертом побувала відома співачка, народна артистка України Оксана Білозір. Свій візит до військової медичної частини Оксана Володимирівна почала з огляду території та спілкування з військовими медиками. Гості була приємно здивована затишною обстановкою, яка оточує персонали пацієнтів і яку вони створили власними руками. В капличці Оксана Білозір помолилась за мир, життя і здоров'я українських захисників, а потім розповіла про дивовижні дитячі малюнки, зворушливі листи і історії, зібрані в одній книзі Любові Загоровської «На їх маленьких плечах», кілька примірників якої привезла з собою і передала військовим. Тоді одна зворушлива історія, я про неї всім розповідаю, там знайдете її, це дівчинка із дитячого будинку написала воїну в АТО, ну і пише там «Дорогий воїн». У мене немає ні тата, ні мами. Я росту у дитячому будинку. Я пишу тобі лист, бо я хочу, щоб ти був моїм татом. Дуже дякуємо тим діткам, які не забувають за нас, пишуть. Ну, а ми тут будемо берегти їхнє здоров'я, їхнє життя. Оксана Білозір розповіла, що на сході України вона перебуває кілька днів, відвідуючи з концертами військові підрозділи. Аби виступити позапланово у Покровську, довелось навіть відмінити концерт в штабі однієї з бригад в Курахованому. Військовий госпіталь – це унікальне місце, це місце, де життя. Життя, дають життя. Це одержимі тут люди, лікарі, медики. Я ж знаю, що вони тут роблять чудеса з тими препаратами і апаратами, які вже є давно застарілими. І тим не менше, от я навіть слухаю, лікарі мені сьогодні говорили, начмед мені говорив, каже, що от я працюю, я хірург, я працюю за столом, і я бачу, як мені Бог просто допомагає. Там, де в мене не вистачає інструментів, воно раптом руками само склеюється. Тобто це місце, яке дає життя. Основним сюрпризом, який підготувала Оксана Білозір для військових, стали її пісні. На несподіваний концерт, сценічним майданчиком для якого послужив госпітальний двір, зібралися вільні від роботи співробітники і бійці, які знаходяться тут на лікуванні. Вони разом з народною артисткою і співали, і танцювали. Візит відомої української артистки для медперсоналу військового госпіталю, для бійців, які проходять тут лікування, став справжньою віддушиною. В неї дуже серце тонке, і вона відкриває всіх нас своє серця і любов. Дякуємо їй дуже за таку любов материнську до наших пацієнтів. І дякуємо щиро, і дякуємо. Дуже вдячний Оксані Володимирівні за такий концерт, душевний, теплий. Тут такого бракує, дуже бракує. Так що ми дуже вдячні. Дякуємо вам, дякуємо за приїзд, дякуємо за те, що ви є. Самого головного їй щастя, здоров'я, самого найкращого. І щоб частіше до нас приїжджали. За те, що народна артистка подарувала військовослужбовцям так багато позитивних емоцій, виконуючи обов'язки начальника 66-го військового госпіталю Василь Чудик подарував їй подяку та футболку військової частини.